Здоров'я бажаю. Коротко про основне на ранок 4 липня. Щодо ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Відкачуємо воду за минулу добу понад 1000 тонн. Вдячний волонтерам, які також нам активно допомагають. З Калинівської, Білозерської громад та міста Херсона вивезено понад 240 тонн сміття. У 10 багатоповерхівках у районі Корабельної площі поновлено розподіл газу. Щодо важливих новин. Вчора відбулося засідання Ради оборони області, прийняли важливі рішення для життєдіяльності області. Готуємось до можливого теракту на Запорізькій АЕС та посилюємо захист мешканців області від постійних атак ворога. Від сьогодні знімається заборона на в'їзд громадян до гідропарка та нафтогавані, але це не означає, що ці райони є безпечними. Вчора, коли перевіряв результати роботи, потрапив під обстріл, тож прошу адекватно поставитись мешканців цих районів. Я розумію, що це ваша власність, ваші будинки, і хочеться якнайшвидше відновити блага цивілізації, але не ризикуйте своїм життям. Там небезпечно. Щодо продажу алкоголю. Без змін. Як і до цього, заборона на продаж триватиме з 15 до 10 ранку. Також в області запроваджена заборона на продаж та використання піротехнічних засобів. І основне. Під час перших днів після підриву Каховської ГЕС завдяки лінії, гарячій лінії 0800 101 102 було вирішено багато нагальних питань. За цей час опрацьовано майже 7 тисяч дзвінків. Тоді основні питання стосувалися евакуації, пропозиції про допомогу від волонтерів та отримання різноманітних виплат. Звичайно, зараз ці питання вже не актуальні, не такі актуальні. Але лінія працює і всі мешканці деокупованої Херсонщини можуть звернутися з різних питань, що стосуються ліквідації, підтоплення. Якщо ви не можете самотужки, наприклад, винести пошкоджені габаритні речі, телефонуйте. Оператори скоординують волонтерів. Якщо необхідно викачати воду або будь-що, телефонуйте, до вас приїдуть працівники відповідних служб. Всі питання будуть розглянуті, просто зателефонуйте на гарячу лінію і повідомте про свою проблему. Тож запишіть цей номер і поширте серед знайомих 0800 101 102. Працюємо далі. Слава Україні!